Мир з Путіним? Війна з Китаєм? Яким шляхом піде Дональд Трамп? Будь-який із цих шляхів призведе до нестабільності і складного вибору для партнерів Америки. Здобувши гучну перемогу на президентських виборах у Сполучених Штатах, Дональд Трамп тепер може претендувати на широкі повноваження для реалізації свого порядку денного як зовнішнього, так і внутрішнього. Важливо, що результат показує, що ніколи не варто робити ставку на власні інтереси. Ні для політиків, ні для американських виборців, готових ігнорувати найнедосконалішого з усіх персонажів в надії, що він вирішить їх проблеми. Ті, хто обмежували Трампа в перший термін, вороже налаштований Сенат, опоненти в Республіканській партії та державна служба, покликана служити нації, а не окремій особі, або зметені, або, швидше за все, незабаром будуть підпорядковані його волі. Глобальні наслідки впевненого і необмеженого Трампа 2.0 дуже сильно залежатимуть від того, який зовнішньополітичний курс він обере і кого вирішить призначити на ключові посади. Серед них ми повинні стежити за тим, хто буде виконувати його волю і хто замінить їх, коли вони неминуче впадуть у немилість. Перші списки потенційних призначенців включають такі прізвища: Марко Рубіо і Річард Гренел – потенційні кандидати на посаду державного секретаря, Каш Шпатель – потенційний директор ЦРУ, навіть прізвища Майка Фліна, першого радника Трампа з національної безпеки, який пішов у відставку лише через 22 дні після того, як збрехав про контакти з послом Росії в США, згадувався в дискусіях про високі посади. Так само, самозваний експерт зі стратегічної політики Елбридж Колбі, колишній чиновник Міністерства оборони США. Трамп вимагатиме непохитної лояльності від своїх призначенців, водночас привласнюючи собі всі заслуги за їхню роботу. Але з віком він також, ймовірно, буде значною мірою покладатися на них, щоб вони взяли на себе ініціативу у визначенні стратегічного політичного курсу. З огляду на це, ось три можливі шляхи, якими адміністрація Трампа може піти на світовій арені. Перше. Америка понад усе. З компромісами. Заявивши про себе як про миротворця, Трамп, можливо, поверне Сполучені Штати до позиції ізоляціонізму та винятковості. По суті, нікому не будучи ні другом, ні ворогом. Це може означати або повний вихід з НАТО, або надання американської допомоги у сфері безпеки настільки обумовлене трансатлантичною лояльністю, що Європа, по суті, опиниться у полоні його примх. Це також може означати зменшення підтримки альянсів США в Азії і Тихоокеанському регіоні, вимоги від партнерів з безпеки дедалі вищих рівнів оборонних витрат, критичне ставлення до будь-якої угоди, яка може вимагати від Сполучених Штатів виділення левової частинки ресурсів або скорочення власних військових можливостей. Австралія, наприклад, буде зацікавлена в отриманні запевнень у подальшій підтримці Білим домом партнерства з AUKUS. Це передбачає купівлю Австралії кількох атомних підводних човнів на початку 2030-х років на додаток до обміну технологіями між США і Великою Британією. Ця угода майже, напевно, буде ретельно вивчена адміністрацією Трампа, незважаючи на сильну підтримку республіканців у Конгресі та Сенаті. Однак Трампу, ймовірно, доведеться піти на компроміси, щоб досягти більш ізоляціоністської позиції. По-перше, необхідно буде укласти велику угоду з Росією. Не тому, що Трамп захоплюється Владимиром Путіним, а тому, що пообіцяв швидко закінчити війну в Україні. Хоча російські ультранаціоналісти радіють перемозі Трампа, адміністрація Байдена намагається надати 6 мільярдів доларів військової допомоги Києву до передачі влади у січні. Отже, Трамп не може одразу розраховувати на слабкість України як на передумову мирного врегулювання. По-друге, у середньостроковій перспективі йому дуже знадобиться укласти угоду з Китаєм. Нескінченна торгівельна війна, основана на тарифах око за око, призведе до зростання інфляції в Сполучених Штатах та вдарить по сільській електоральній базі Трампа. Розворот до Азії. Неодноразові заклики прихильників національної безпеки Трампа до конфронтаційного підходу до Китаю в поєднанні з його розчаруванням у європейських союзниках Америки, які, на його думку, вільно користуються витратами США на оборону, можуть змусити його натомість повернутися до Азії.
Однак, це потягне за собою ще глибшу угоду з Москвою. Вона мала б включати не лише припинення війни в Україні, але й більш цілісну домовленість про зниження рівня американо-російської конфронтації. Хоча немає жодних гарантій, що Путін на це погодиться. Це вивільнить ресурси США для протистояння Китаю, як у військовому, так і в економічному плані. До нової адміністрації Трампа увійде багато китайських яструбів, таких як лояльний до Трампа Елбридж Колбі, який роками стверджував, що Пекін становить найбільшу загрозу для американської міці. Але цей шлях вимагатиме від Трампа твердих зобов'язань, а не його сили. Він також вимагатиме більш конкретних гарантій безпеки США своїм союзникам у Азійсько-Тихоокеанському регіоні в обмін на їхнє зобов'язання не лише допомагати стримувати Китай, але й бути готовими до участі у потенційному конфлікті. Якщо Трамп дійсно відмовиться від союзників Америки по НАТО, залишається невідомим, як навіть найближчі азійські партнери розцінять його відданість їхній безпеці або його здатність врегулювати кризи в регіоні. Мир через силу. Третій варіант. Трамп може наслідувати колишнього президента США Рональда Рейгана, який прагнув відновити і зберегти глобальну першість Сполучених Штатів. Америка буде лідирувати, але робити це прагматично і союзниками, чиї інтереси збігаються з її власними. Це було б значним і витратним заходом. Це потребуватиме значних військових витрат, інвестицій у дослідження та розробки відновлення американського домінування в критично важливих технологіях і пошуку альтернативних рішень для ланцюгів постачання, де зараз домінує Китай. Це також означатиме подвоєння стратегічної конкуренції з Пекіном і готовність суттєво озброїти проксі, а не лише союзників, щоб чинити тиск на Китай. Але навіть це мало б межі. Як неодноразово демонстрував Трамп, він вважає національні та особисті інтереси по суті одним і тим же. Бажання повністю розв'язати Ізраїлю руки, наприклад, потребуватиме стримування його широкими зв'язками з Саудівською Аравією. Хоча Ер-Ріяд безумовно схвалить бажання Трампа жорстко розправитися з Іраном. І те, як Трамп поводиться з диктаторами, також опиниться під пильною увагою. У минуле його відкрите захоплення Путіним, китайським лідером Сі Цзіньпіном і північнокорейським диктатором Кім Чен Ином змушувало партнерів Америки брати паузу. Це також обмежувало Трампа в досягненні його цілей. Хаос і зміни. Будь-який із цих шляхів призведе до нестабільності складного вибору для партнерів Америки. Путін, швидше за все, змусить Трампа досягти будь-якого мирного врегулювання в Україні, просто відмовлячись від переговорів доти, доки Білий Дім не натисне на Київ, аби той капітулював. А мир на російських умовах буде крихким, потягне за собою болючі поступки України, породить запеклий повстанський рух і критично послабить європейську безпеку. Зараз Європа опинилася на роздоріжжі. Вона врешті мусить зіткнутися з перспективою нанести відповідальність за власну безпеку та захист від активізованої Росії. Тепер Європі доведеться працювати швидко, витрачати набагато більше на оборону та подолати свою руйнівну інституційну інерцію. Це також прискорить новий європейський порядок безпеки, який уже формується з Польщею, країнами Балтії та Північної Європи та Великобританією і головним оплотом проти Росії. В Азійсько-Тихоокеанському регіоні питання про прихильність Америки гарантіям безпеки сприятимуть місцеві гонці озброєнь і збільшуватимуть ймовірність поширення ядерної зброї. Таким країнам, як Японія, Південна Корея, Австралія та Філіппіни, також потрібно буде нарощувати зусилля, щоб працювати разом без Сполучених Штатів. Комусь це буде легше, ніж іншим. Підсумок. Довіра. Спільні цінності і відданість стабільному порядку, заснованому на правилах, це те, що підтримувало і поглиблювало американське партнерство в галузі безпеки. Як мінімум, Трамп 2.0 змусить більшість союзників США бути обережними в осяжному майбутньому. Але найбільшою трагедією буде, якщо він продовжить обіцяну кампанію помсти внутрішнім ворогам, депортує мільйони людей і використає свій мандат
для створення потьомкінської демократії. Я дуже сподіваюся, що цього не станеться. А ще я дуже сподіваюся, що ви не забудете поставити вподобайку цьому стріму. І ви не забудете, чи вже підписані на наш канал. Якщо ви ще не підписані, то саме час зробити прямо зараз.